У Черкасах приватна компанія-управитель відзвітувала про ремонт покрівлі в одному з будинків. Щоправда, мешканці цього ремонту так і не побачили. Чому дах досі протікає, розбиралися наші кореспонденти. Тріщини, постійна вологість і грибок на стінах. Такий вигляд має квартира Лідії Донець. Коли на вулиці дощ, то у неї потоп. Пенсіонерка мешкає на 5-му поверсі під самим дахом. А це на голови чуть не впало. Отпало було. Я лежала, воно мимо мене. Подібна ситуація майже на всіх верхніх поверхах будинку. А все через діряву покрівлю. За 50 років її жодного разу капітально не ремонтували. 3 місяці тому місто відмовилось від ЖЕКів і передало багатоповерхівки в управління приватній компанії. З цими нововведеннями люди сподівались, що нарешті дах полагодять. І от ремонт провели. Принаймні в газеті про це відзвітували. Менше ніж за місяць нової якості, майстри нової якості відремонтували покрівлі у багатоповерхових. Вулиця Смілянська, 106/2. А вони його зробили? Ну, звісно, не робили. Вони сказали, частково в останньому під'їзді латку налатали якусь. Все. Покрівлю управительська компанія поміняла над однією квартирою. Мешканці розповідають, робітники компанії провели ремонт у підвалі. Замінили труби теплопостачання, а от будівельне сміття після себе так і не вивезли. Пан Василь розповідає, квартплату управителю вони сплачують вдвічі більшу, аніж комунальній службі. А от за що саме досі не знають. Ми навіть не знаємо, які вони послуги повинні нам надавати. Договорів ні з ким немає. Не заключалося ні з ким договорів. Керівник компанії запевняє, мешканці неправильно зрозуміли звіт у газеті. Мовляв, на ремонт покрівлі управителю надійшла заявка лише від однієї квартири. Над нею роботи і провели. А от щодо ремонту в підвалі, треба розбиратися. Мені не потрібно дивитися, як ця робота проведена. Робиться робота, після того робиться гідроіспитання системи. Є люди, які займаються перевіркою виконання якості робіт. Перевірити кошторис і перелік проведених робіт можна, надіславши запит управителю. Хоч договір на управління будинками уклали між містом та компанією, контролювати якість виконання робіт людям доведеться самим, пояснюють у мерії. Якщо робота виконана неякісно, можна вимагати у надавача послуг чи управителя, щоб цю роботу просто переробили на власний рахунок. Якщо люди звернуться до нас, тоді будемо включатись ми. Ми не можемо ходити і перевіряти кожний крок управителя. Щоправда, мешканцям будинків про ці тонкощі ніхто з чиновників і представників компанії не розповідав. Адже більшість черкащан договорів з управителем в очі не бачила. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси.